Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава героям нашим, слава предкам нашим, слава. Про народ треба пам'ятати. Тобто, якщо ми частина народу, то ми люди. А якщо ми обособлені, то ми фізичні особи. Оце дуже важливо. Це дуже важне. І це дуже важне і в духовному плані, і в фізичному плані. Бо якщо ми, власне, об'єднаємося, відчуємо ту єдність, пробудемо свій народ, пробудемо народну душу, народну пам'ять, голос душі народу, то тоді наш народ, власне, відродить себе у силі і славі своїй. І тоді перемога прийде, перемога світла і правди. А так, якщо про яку можна перемогу говорити, якщо, власне, далі перебувати в невігласті, далі перебувати в темряві, не пам'ятати, звідки ми прийшли, не пам'ятати, на нас русня пре. Руси, русаки, русня – це ми. І це, от, знову ж таки, наратив той був вкид зроблений, як повномасштабне вторгнення почалося. До того такого наративу не було. Не було. Казали московити, казали москалі, казали кацапи, як завгодно. Но русня – ні. Русини ще в 20 столітті, ще навіть в кінці, в другій половині 20 століття, то казали русини на нас. Навіть в Тернопільській області. Я вже не кажу там про Карпати, там до сих пір зберігся, власне, частина народу зберегла свою самоідентифікацію, називають себе русинами, русинська мова. Ось, а ми всі називалися ще в другій половині 20-го століття. Русини, так нас називали. А тут, знову ж таки, людина одночасно говорить, що на мене прийшли там якісь там буряти, чи хто там, чи там як там. І вони до нас не мають ніякого відношення. І одночасно з тим кажуть, русня. Ну тобто це шизофренія, це роздвоєння. Це, власне, взагалі це заявляти одночасно дві прямо протилежні речі. От. А чому? А тому що, власне, нема розуміння, хто ми. Звідки ми прийшли, куди йдемо, як називаємося, хто наші праотці, праматері. Ось так от. Ну і звідси, власне, дуже багато. Та всі проблеми звідси, всі проблеми від невігластва, всі проблеми від незнання. Є 4 моїх книги, пишу зараз 5. Є маса відеороликів. Так, в кожному щось, якийсь аспект, хай малесенький якийсь привідкриває. Більше. Є цілий плейлист вебінарів. Раніше це був закритий плейлист, я давав до нього доступ тільки моїм учням вже після посвяти, після учасних обрядів. Відповідно, я казав, от працюй над тим, маєш от. В першу чергу, а потім то пропрацював, а що тепер які проблеми, тепер працюю над тим. Я відкрив той плейлист, оце в часі війни, повідкривав дуже багато своїх матеріалів. Беріть, використовуйте, користуйтеся. На кожному вебінарі там хоча б одна практика є, хоча кожен вебінар це одна величезна практика, суцільна практика. Однак ще є окремо конкретна практика в кожному вебінарі. І кожна практика пропрацьовує той чи інший аспект. Хто бере у мене книгу, то я до книги ще даю цілу бібліотеку на Google дискові, цілу бібліотеку аудіопрактик. Там і з енергосистемою робота, з чакральною системою, відновлення, гармонізація, налаштування. І про працювання багатьох духовних речей, так, і про гроші, і про впевненість, про пошук себе, пошук свого шляху, покликання, визначення варни своєї і багато іншого. Там про стосунки, налаштування, позбавлення якихось блоків, страхів і так далі. Це все я даю, беріть.
працюйте, так? І, власне, після того вже з людиною набагато цікавіше. Бо людина вже тоді ставить набагато глибші запитання. А чим глибше запитання, тим мені цікавіше, тим глибша відповідь. І часом людина ставить таке запитання, про яке я вчора ще навіть не задумувався, а вона поставила запитання, то я вже входжу в стан, слухаю і відповідаю. Так? Ще згадую, як ще в юності такі близькі мої колеги, колежанки, то вони знали, що як мене подьоргати за розщепенці, так 3 рази, запитаючися про щось, і так і казали, що навіть якщо він не знає про що, просто навіть не знає тої людини, не знає ситуації. Тобто, грубо кажучи, могли просто сказати, скажи так чи ні. Просто умовою отримання відповіді було сильне бажання, сильна жага отримати відповідь. Якщо людина, власне, мала сильне бажання, вона дергала 3 рази. Після 3-го разу я просто бачив, переді мною проскакували картини, люди, я описував тих людей, описував картини і вони отримали відповідь. Тож використовуйте те все, що є, що вже напрацьоване, ціла бібліотека, практик, відеоматеріалів, текстових матеріалів, книжок. Використовуйте, працюйте і стукайтеся до мене, задавайте запитання і отримайте відповідь. Ось так буде. На благо роду, народу, на благо раси, на благо всього. Будьте з вами. На шальках Терез стоїть дуже багато, і тому маємо уважно і ретельно до того підходити. І кожного дня прикладати духовні свої зусилля до того. Хтось більше, хтось менше. Однак стараємося кожен день, кожен Божий день. Відкриваємо, шукаємо. Нині то вже є доступно, є дуже багато. На моєму каналі, там плейлист молитви і слави. Відкриваєте і кожен день і поїхали. Не знайшли якоїсь молитви, пишете, що там славолюбе, треба таку молитву. В такій потребі, в такій ситуації, не знаю до якого Бога молитися, не знаю як, але от треба. І я тоді роблю ту молитву і пояснюю, що треба, значить, дома хоче. Тож живіть в любові, радості, насолоді, щоб у вас було все ладно, справно в житті, в задоволенні, то відповідно рухайтеся шляхом пізнання. Пізнавайте. Ну, якщо говоримо про любов, про задоволення в усіх проявах, в стосунках, а стосунки це наші взаємини і з рідними, і з близькими, і з парою, і з дітьми, і взаємини і з грішми, і взаємини з начальником, і взаємини з підлеглими. Тобто все наше життя це є взаємини. Взаємини з простором, взаємини з богами, взаємини з духами. Тож все життя наше це взаємини, а значить любомудрі це те, що треба вивчати першочергово. Наука взаємин, наука любові, мудрість кохання, практики кохання, наше українське Камасутра, наше українське Дао любові. Тож пізнавайте, беріть, використовуйте мої книги, мої практики, мої відео і радуйте вашими досягненнями, вашими знаннями, вашими успіхами. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі славі своїй, ми, як і 1000 років тому, промовляємо: «Вічу світло рода Всевишнього, лада, матінка, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю стіли, силою своєю захисти народ наш.
воїнів наших, захисників, захисниць України, зі сварогом батьком, Перуном, богами рідними, предками світлими, світом Перуновим. Їх огорніте щитом сварога, заслоніте. Силами своїми наділіте, силами своїми осініте, силами своїми благословіте, аби палав владовик в кожній чарі їхній і побратимі їхній. Хай буде так, слава вам, слава Ладі Богородиці, слава Ладі Матінці, слава великій